Серед цих п'яти меседжів був один, який сприймався найгірше. І цей меседж був, що Росія може програти. Увага, а якщо її вимірювати в кількості публікацій чи обговорень в соцмережах, падає, але вона падає менше, ніж вона падає в подібних конфліктах. Ця кількість, яка була вищою в 22-му році згадок, вона конвертувалася в якість. Але тут важливо не впадати от в цю чорно-білу, зрадопереможну, таке зрадопереможне протистояння думок, тому що істина завжди десь між цими позиціями. Вітаю, мене звати Аліна Тропиніна, я з Воксчек, і це подкаст «Поговоримо», де ми розвінчуємо фейки, міфи та упередження із різних сфер нашого життя. І сьогодні в нас в гостях Марина Дадінова, заступниця голови та керівниця програмного напряму «Brand Ukraine», організації, що займається розвитком українського бренду на міжнародній арені. Марино, вітаю. Добрий день. Тож, просування українського бренду – це ваша місія. Розкажіть, що таке «Бренд України»? Ну, я трохи уточню місію. Ми її формулюємо як перетворення України на лавмарк для всього світу. Тобто це такий вид бренду, скажімо так, коли люди відчувають дуже сильну емоційну прив'язаність, не лише знають і асоціюють з чимось конкретним, але відчувають таку дуже емоційну прихильність до марки, і ми хочемо, щоб Україна такою стала, і в нас є всі шанси. Відповідаючи на питання, що є бренд України зараз, насправді, коли б ми на нього не відповідали, це питання звучить дуже просто, а має дуже розлогу відповідь. Тому що бренд – це дуже таке живе поняття, яке має змінюватися і актуалізуватися відповідно до конкретного часу і конкретної ситуації. Але це не він має вами керувати, а ви ним. Тобто це така стійка характеристика асоціації, які допомагають країні, ми зараз говоримо про Україну, досягати певних своїх цілей. І ми працюємо з міжнародними аудиторіями, от, власне, в роботі з цими міжнародними аудиторіями досягати цілей. І для того, щоб він був сталим, керованим, для того, щоб він працював на наші інтереси, для того, щоб він допомагав Україні зберігати підтримку, просувати свої товари, послуги по світу, залучати інвестиції. Згодом ми всі чекаємо цього моменту, коли ми зможемо приймати туристів. Він має бути керованим і має спиратися на конкретні дані, дуже добре знати свого споживача, тих людей, для кого ми цей бренд створюємо. І тому на це питання можна відповідати дуже довго. Так. Тобто однозначної відповіді немає. Я можу тільки сказати, що ми, наприклад, в Brand Ukraine, наша команда, ми аналізуємо сприйняття України у світі, і ми, наприклад, вивчаємо асоціації з Україною і кореляцію між тим, як Україну згадують в міжнародних медіа, в соцмережах, і наскільки часто там згадується Україна в потрібному контексті. І оці контексти, ми їх називаємо бренд-атрибутами, ну, не лише ми, а, в принципі, фахівці, це такі стійкі асоціації, з якими би ми хотіли асоціюватися. Тому от якщо до чогось конкретнішого звести відповідь на ваше питання, то наразі ми відслідковуємо таку кореляцію з 9 бренд-атрибутами, серед яких такі. Це нація героїв, демократична країна, країна, яка має красиву природу, країна, яка має тисячолітню історію, країна, яка належить до європейської сім'ї народів, це винахідливі креативні люди, країна з великим IT-потенціалом, тек-потенціалом, і я могла забути ще кілька, але та, в нашому звіті всі ці 9 перелічені, і наскільки вони стійкі, всі ці з якими асоціаціями Україна частіше асоціюється, все це можна подивитися в наших аналітичних документах. А можу коротко зазначити, то який зараз атрибут найбільш такий ключовий для України, з чим вона асоціюється? Можливо, в різних регіонах? Я можу сказати, що, наприклад, за 2023 рік
найбільший приріст виник саме в асоціації з нацією героїв, звісно. Тому що ми дивимося на, як я сказала, міжнародні медіа, соціальні медіа, і очевидно, що всі ті звитяги і той героїзм, який демонструє зараз народ України, Збройні Сили України, звісно, вони так чи інакше апелюють саме до цього атрибуту. І це, насправді, напевно, точно ми не такою ціною хотіли б нарощувати цю кореляцію, але так, це найбільше. Але також в нас є дуже хороші результати по позитивних змінах, наприклад, і в асоціації з тим, що ми європейська країна. Ви почали працювати незадовго до повномасштабного вторгнення. Як змінилися цілі, плани проєкту з того часу? Знаєте, насправді цілі не змінилося, але, звісно, в нас виникло кілька завдань, які зараз є нашим топ-пріоритетом з початком повномасштабного вторгнення. І, звісно, засоби, теми і цільові аудиторії також змінилися. По-перше, це, звісно, ми, коли ми починали, ми хотіли просувати Україну, знайомити іноземців по всьому світу з нашою культурою, природою, туристичними можливостями, кухнею. 24 лютого 2022 року, звісно, ми переорієнтували всі свої ресурси на те, щоб відкрити доступ до інформації іноземними мовами. Це був дуже великий виклик тоді, до верифікованої інформації про те, що відбувається в Україні, чому Україні варто допомагати, що насправді за що ми боремося і чому це для нас екзистенційна загроза, чому це важливо не лише для нас, а для України. Ось. Але згодом я доповнюю, що за 23-й рік, тобто це були беззаперечні пріоритети 22-го року, але 23-му от ми за результатами року, коли оцінили, про що саме говорили навколо теми України в світі, то ми бачимо насправді вже зростання інтересу до тих тем, про які ми хотіли говорити ще до початку повномасштабного вторгнення. Це інтерес до культури, до кухні, до історії, до географії, до якихось натуральних наших ресурсів. І це те, що ми називаємо конвертуванням такої кількості згадок, з яким стикнувся світ про Україну в 22-му році, коли дуже багато людей, мільйони, мільярди людей по світу могли просто вперше дізнатися про те, хто ми, що ми, де ми. І зараз, оскільки, на жаль, війна триває, і ми не сходимо зі шпальт медіа, людям вже стає цікавіше інша інформація нова, тому що є втома однозначно від новин взагалі. На жаль, війна в Україні – це одна з тем, про яку люди найчастіше уникають новин по всьому світу. Але попри цю втому відкривається таке вікно можливостей говорити про нові теми, про які здавалося неможливим і неактуальним говорити в перший рік з початку вторгнення. Це культура, освітні можливості, кухня, люди, тек-потенціал і так далі. За цей час ви провели багато кампаній, різних проєктів. Який ви вважаєте найбільш успішним? Або, можливо, результати якої кампанії чи проєкту були найбільш неочікуваними для вас? Ви знаєте, ми проводимо дуже різні кампанії. Я, як фахівець з комунікації, мушу уточнити питання або запропонувати кілька відповідей, тому що успішність кампанії, вона завжди залежить від тих цілей. Цієї порівнювати і взагалі оцінювати варто тільки відносно того, наскільки ми наблизилися до цілі. І якщо говорити про, наприклад, ціль надати доступ до верифікованої інформації, розповідати про справжню, не ідеальну або, наприклад, не Україну, не жертву, а взагалі просто про Україну таку, яка вона є, навіть
посередині війни, то, звісно, я не можу не згадати один з наших проєктів, і ми ведемо його досі, це цифрова екосистема України для закордонних аудиторій, Ukraine.ua, це сторінки на ключових соціальних медіа по світу, навіть не лише англійською, але переважно англійською. Звісно, ми з початку повномасштабного вторгнення ми охопили понад 1.5 мільярда контактів по всьому світу цифрових. І це все контакти, коли люди контактували з інформацією про те, що відбувається в Україні, що таке Україна, чому Україні варто допомагати і за що Україна бореться. Це приклад успішного дуже. Але є, наприклад, іншого типу проекти. Це, наприклад, флагманський наш аналітичний продукт «Звіт про сприйняття України». Він може бути менш таким популярним, тому що я впевнена, що Ukraine.ua, скоріш за все, ви всі фоловите. Зі звітом про сприйняття України контактує переважно та аудиторія, яка професійно займається стратегічними комунікаціями, промоцією бренду, спілкуванням з іноземними аудиторіями на ті чи інші теми. Але це продукт, який ми зробили, наша команда зробила вперше. Такий дуже узагальнена оцінка сприйняття України, яка об'єднує кілька підходів. Ми дивилися не лише в медіамоніторинги, та, про те, скільки, хто і як саме згадав Україну в медіа традиційних або в соціальних медіа, але також ми дивилися на такі соціологічні суви, ми аналізували всю доступну соціологічну інформацію в різних регіонах світу. В деяких країнах проводили з партнерами конкретні такі спеціальні дослідження. І третє, ми аналізуємо Україну в її місце і взагалі динаміку в міжнародних рейтингах і індексах ключових по світу для того, щоб, власне, оцінити це різні складові сприйняття України за різними методиками, які ці три ключових, можна сказати, рейтинги використовують. Тобто це також ми вважаємо дуже успішним продуктом, тому що такого продукту ще не було. Ми його вже двічі презентували за 22-й рік, за 23-й. Плюс у нас з'явилося багато нових аналітичних продуктів тематичних. І тут, наприклад, якщо ми ставили за ціль, щоб комунікації України були базовані на даних, власне, тут ця ціль виконується, і ми вважаємо це успішним. Я також не можу не згадати, я впевнена так, щоб глядачам було цікаво слухати і читати, я впевнена, що дуже багато з них могли бути навіть учасником флешмобу про Free the Leopards, яку ми ініціювали на сторінках Ukraine.ua, яка за кілька днів по світу також зібрала понад 110 мільйонів цифрових контактів. Це були тисячі публікацій з хештегом, це був тренд на леопард в соціальних мережах по всьому світу. Це була частина фактично такої адвокації привернення уваги до того, що Україні потрібні танки «Леопард-2» від Німеччини. І це також приклад такої успішної кампанії саме в соцмережах. Але якщо, наприклад, дивитися на там глибше про те, чи тільки ця кампанія стала поштовхом до того, щоб ми отримали таку допомогу, то, звісно, ні. Ми дуже чітко розуміємо це. І це просто такий, як ще один приклад того, наскільки важливо завжди дивитися вглиб і дивитися на цілі і засоби для того, щоб не судити якось так дуже узагальнено і поверхово про успіхи або невдачі. Наша організація теж долучалась до цього флешмобу. Ви згадали про аналітику, і тут було б цікаво почути результати, можливо, моніторингу соцмереж, ЗМІ, яка є ця динаміка, тому що ми знаємо, що є сталий наратив російської пропаганди про те, що від України втомлюються, і про Україну говорять мало, чи взагалі не говорять. Як ці дані це спростовують? Чи є у вас підтвердження тому, що це неправда?
Ну, ви знаєте, цього року, коли ми раніше навесні презентували звіт про сприйняття України, ми поставили для себе це питання як одне з ключових, на які цей звіт має дати відповідь. Тому що вже з осені минулого року почалося дуже багато обговорень стосовно того, що падає увага, скорочується допомога, або там є сумніви в підтримці і так далі. Звісно, російська дезінформація і пропаганда це підхоплювала, підживлювала, але ми завжди за критичне мислення і за підхід, керований даними, і тому ми, окрім того, що ми за своєю вже традиційною методологією оцінили і проаналізували медійне поле впродовж 23-го року, ми також дослідили і порівняли динаміку того, як скорочувався обсяг згадок про Україну з тим, як це відбувалося навколо інших конфліктів і воєн в попередні періоди, для того, щоб знати, з чим порівняти. Тому що немає нічого чорно-білого, і передусім важливо сказати чесно, чи скоротився обсяг згадок і обговорень України в міжнародних медіа порівняно з 2022 роком. Так, скоротився. В традиційних медіа трохи більше, ніж на 20%, в соціальних мережах трохи більше, ніж на 40% скоротилися ці дискусії. Так? Але якщо порівняти, і знову ж таки, здається, ого, цілих 40%, це дуже багато, світ від нас відвертається і так далі. Але якщо дивитися на те, яким чином висвітлювалися інші конфлікти в попередні періоди. Зокрема, це війна в Сирії, один з епізодів арабо-ізраїльської війни. Ми побачили, що ті доступні дані, які оцінювали висвітлення цих конфліктів і воєн, ми побачили, що порівняно з тими конфліктами скорочення обговорень саме навколо України було майже вдвічі меншим. Тобто і тут не потрібно критикувати себе завжди корисно, але тут важливо не впадати от в цю чорно-білу зрадопереможне протистояння думок, тому що істина завжди десь між цими позиціями. І так, ми розуміємо, що це насправді досить позитивний факт, тому що це означає, що Україна щось робила правильно і продовжує робити багато чого правильно, тому що це не лише комунікації. Комунікації ніколи не замінять собою, власне, діяльність, події, передусім на фронті. Але факт залишається фактом. Увага, а якщо її вимірювати в кількості публікацій чи обговорень в соцмережах, падає, але вона падає менше, ніж вона падає в подібних конфліктах. Другий момент, який також дуже важливо згадати, що це абсолютно природній тренд. І мені дуже подобається особисто порівняння, які застосовують психологи дуже часто, про пояснення природи стресу і того, як ми можемо впоратися з цим, і чому це також абсолютно природній процес, що ми адаптуємося до стресу. Тому що якщо ми затиснемо кулачок дуже сильно, тобто це так, як стискаються всі наші ресурси, коли виникає якась критична подія в нашому житті, ми не можемо постійно тримати його от так сильно затисненим, як з самого початку. Ми починаємо його потрохи розслабляти, адаптуватися і робити щось по-іншому. І, власне, щось схоже відбувається і навколо обговорень України в міжнародному полі. І, як я згадувала раніше, ця кількість, яка була вищою в 22-му році згадок, вона конвертувалася в якість, як ми це називаємо, тому що якщо в 22-му році переважна більшість згадок, переважна, я зараз не хочу згадувати неправильні цифри, але це було там близько 70, якщо не більше відсотків, вони стосувалися ситуації на фронті, вони стосувалися саме всіх цих дуже жахливих, жорстоких речей, які Росія робить з нами. Це руйнування інфраструктури, руйнування цивільних міст, жертви серед військових і цивільного населення. То за 23-й рік ця доля, така частка інших тем,
вона почала зростати, і ці теми, зокрема, це культура і спорт. От ви згадали про чутливий такий досить контент, особливо там за 23-й рік, і хотілося б спитати, як вам вдається обходити блокування зі сторони Мета? Тобто ми знаємо, що є певні проблеми з тим, аби поширювати подібний чутливий контент. Як ви з цим справляєтесь? Ви знаєте, ми не можемо сказати, що нам відомо, що такі проблеми є, і бували навіть з деяким нашим контентом на тих же аккаунтах Ukraine.ua. Але тут важливо розуміти, що і це стосується, ну, взагалі, купа проблем в соцмережах, вони стосуються навіть не лише Мета і платформ, так, але і інших. Алгоритми соцмереж, вони не пристосовані до такої війни, яку ми зараз переживаємо. І те, що мені хочеться наголосити, знову ж таки, для того, щоб відійти від цього чорно-білого такого погляду на речі, ті проблеми, з якими ми стикалися, саме якщо говорити про платформу Мета, нам вдавалося з ними якось впоратися. Ми спілкуємося з представниками компанії напряму, і конкретно від компанії Мета ми часто отримуємо, ну, навіть підтримку і допомогу, або з порадами стосовно того, як краще щось робити, або стосовно того, як уникнути блокування, або, наприклад, ще ми ж проводимо багато кампаній, таргетованих на конкретні регіони, з якими Україна дуже довго не спілкувалася, або ніколи якось так предметно і професійно, так дуже точково не спілкувалася. Я маю на увазі саме у форматі якихось цільових комунікаційних кампаній. І це далекі регіони, де рівень знань про Україну дуже низький. І ми там починаємо з таких дуже рівня абетки фактів, і це неможливо зробити без таргетованої саме рекламної кампанії на конкретні регіони або конкретні країни. І ми знаємо, що такий саме цей рекламний контент, він дуже модерується, він проходить, він має дуже жорсткі правила, що там може бути, що не може бути, про що можна говорити, про що ні. І, по-перше, ми це враховуємо, знову ж таки, тому що це великі потужні алгоритми, на які ми, треба визнати, не маємо прямого впливу, тобто ми їх враховуємо, але також ми маємо діалог конкретно з представниками Мета, які допомагають нам з цими кампаніями, в тому сенсі або консультують, як краще зробити для того, щоб ці алгоритми нам не заблокували такі кампанії, або допомагають запобігти, власне, такому блокуванню саме рекламного контенту. Але тут це дуже така тонка матерія, тобто тут немає однозначної відповіді, тому що деякий контент дійсно блокується, деякий контент, ми знаємо дуже багато цього чутливого контенту про жертви людські, про руйнування, про зброю, наприклад, вони автоматично блокуються, ми знаємо, що є дуже багато, ну, спротиву і критики, абсолютно, на мій погляд, справедливою з боку наших споживачів, але, як я казала раніше, вони також намагаються адаптуватися, деякі компанії, але напевно, це не так швидко робиться, тому що ці алгоритми погано реагують на такі жахливі масштабні трагедії, як зараз в Україні. Якщо говоримо про інструменти, які ще інструменти просування показали свою ефективність у вас на практиці? Тут я поставлю уточнююче запитання. Додатково до тих, про що ми говорили. Так, додатково до таргету. Окрім реклами. Ну, ви знаєте, насправді все це залежить, знову ж таки, від мети, від цільових аудиторій і власне, цільова аудиторія, я би сказала, вона ж може бути будь-де, тому що цільова аудиторія в умовній Франції, цільова аудиторія в Індонезії – це дуже різні аудиторії. А якщо ми говоримо про цільові аудиторії, наприклад, в країнах Африки, то там взагалі ці аудиторії диктують дуже багато навіть технічних параметрів, враховуючи які професійні комунікаційники підбирають ці інструменти. Тобто, ну, якщо так загалом казати, то
чим менше знають про Україну в конкретній аудиторії, в конкретній країні, тим менше ефективними там можуть бути цифрові кампанії. Вони можуть бути абсолютно неефективними, якщо ви маєте справу з аудиторією, в якій проникнення інтернету, доступ до інтернету є не у переважної більшості населення, такі країни в світі є. Є дуже багато технічних обмежень в деяких країнах, де навіть про дуже позитивний, не знаю, контент дуже позитивний контент може стикатися з цензурою або блокуванням, як, наприклад, було в Китаї, тому що десь в другій половині 22-го року ми робили спробу відкрити канали китайською мовою в Китаї, але, наприклад, ми не отримали погодження, оскільки всі соцмережі саме всередині Китаю, всі акаунти мають бути погоджені державою, ми такого погодження не отримали. І так само, коли ми робили такі таргетовані кампанії навіть, то ми розуміємо, що в Китаї такі кампанії блокуються не технічно платформою, на якій ти це робиш, вони можуть блокуватися на вимогу держави. І, ну, Китай – це такий дуже яскравий приклад, але є багато інших. І в кожній країні є специфіка, вона диктує інструменти. Тому, повертаючись до моєї тези, що потрібно враховувати цільові аудиторії, саме регіони, країни, в яких вони живуть, то там, де мало знають, варто починати взагалі не з того, що тобі здається таким спокусливо простим, як цифрові кампанії, а з аналітики, так робимо ми, і вивчаємо спочатку ринок, його стейкхолдерів, специфіку сприйняття теми України або інших таких тем, які нам можуть допомогти достукатися до цієї аудиторії. Ми переконані в тому, що це потрібно комбінувати навіть з візитами в такі країни, для того, щоб відчути фізично цей контекст місцевий і потім вже робити спроби і аналізувати, завжди аналізувати результати, визнавати помилки. Це навіть таке, зазвичай в нашій культурі помилки – це щось погане, але визнавати якісь обмеження, які ти міг не врахувати на початку. Я наведу приклад про кампанію цифрову, яку ми реалізовували, яку ми таргетували на кілька країн в Північній Африці, Близькому Сході і Азії. І це той приклад, де, можна сказати, ми набили шишки, ми зробили кілька помилок, або навіть не кілька, там одну ключову. І я би тут хотіла повернути таку репутацію слова «помилка», тому що це не йдеться про якийсь незворотній, дуже жахливий результат, а йдеться про якесь відкриття нового фактору, який, ми віримо, допоможе нашій наступній кампанії робити більш успішними. В чому полягала кампанія? Напередодні старту цієї кампанії ми провели соціологічні дослідження в партнерстві з Міністерством закордонних справ, з нашими британськими партнерами, власне, в тих країнах, в яких ми потім проводили ці кампанії. Ми визначили у форматі такого тестування меседжів, які меседжі в цих країнах є найбільш успішними з точки зору прихильності саме до України, так, щоб ці люди підтримували нас, зрозуміли, ну, і підтримували якісь дії саме на допомогу Україні. І от, наприклад, найбільш популярним, найуспішнішим меседжем в усіх країнах, де ми проводили це дослідження, було повідомлення про те, що Україна бореться за свою свободу, суверенітет і незалежність. І країною, де рівень прихильності до цього меседжу був найвищим, було Марокко, наприклад. І після того, як ми визначили найбільш успішні меседжі, ми зробили контент, який доносив такі відеоролики, які доносили от саме ті меседжі, які ми визначили успішними в соціологічному дослідженні. І, власне, промоутили цей контент через таргетовані кампанії в цих країнах.
І от в тій же країні Марокко, де показники по цьому меседжу були найкращими, ми зустріли і отримали найбільшу кількість негативних коментарів, де користувачі, вони не заперечували те, що Україна бореться за свою свободу, але було очевидно, що вони сприймають всі ці труднощі, через які ми проходимо зараз, вони порівнюють зі зрозумілими якимись паралелями в своєму регіоні або в своїй культурі. І, звісно, там ще до 7 жовтня 2023 року виникали оці посилання на те, що, звісно, це конфлікт і війна в Україні, це жахливо, але в нас тут поруч є конфлікт між Ізраїлем і Палестиною, і чому в цьому світі є подвійні стандарти, чому світ відвертається від тієї війни і впродовж такого довгого періоду часу, і включалося оце просто порівняння нашої війни і арабо-ізраїльського конфлікту, яке фактично перешкоджало такій неупередженому сприйняттю того, про що ми хотіли сказати. Воно не заперечувало, але ми розуміли, що воно резонує не так, як ми на це сподівалися. І після того ми, власне, вирішили дослідити глибше і провели дослідження, яке ми нещодавно презентували, про сприйняття України в регіоні Близького Сходу і Північної Африки, де ми дивилися не лише на соціологію, але і на зріз соціальних медіа і медіа. І крім цього, ми дослідили там присутні дезінформаційні наративи в цих медіа про Україну. Але ми все це перевірили через низку експертних інтерв'ю. Ми спілкувалися або з українськими експертами, які дуже добре знаються на регіоні і країнах, або з іноземними експертами, власне, з регіону, які дуже добре розуміють всередині цього регіону контекст, як це буде сприйматися, для того, щоб для себе уточнити, якщо ці меседжі не сприймаються, то чому, чи є в них шанс все ж таки бути донесеними. Якщо деякі знаходять в силу якихось внутрішніх причин певний спротив або повне несприйняття, значить ми маємо відмовитися, навіть якщо ми вважаємо, що це правдиві, дуже класні, дуже теплі, добрі меседжі про Україну, ми маємо від них відмовитися, тому що аудиторія поки не готова це сприйняти. Ось такий це приклад, можна сказати, таких помилок або якихось таких знахідок, на які ми не сподівалися, ми хотіли, щоб все було дуже позитивно, але тепер це стало поштовхом до такого глибшого занурення, кращого вивчення. І от зараз в нас йде кампанія на арабомовні аудиторії, арабомовні країни, яка, власне, враховує ці всі нові знахідки. Подивимося на результати, проаналізуємо, будемо раді поділитися. Так, і в мене тут буде до вас відразу декілька питань. По-перше, далі хотілося би поговорити детальніше саме про те, як по-різному сприймають Україну в регіонах. Ми багато говорили про Азію, про Близький Схід, ще зазначити про Африку, США та Європу. І також хотілося б згадати, ви згадали про це дослідження, і ми помітили у вас також там таку цікаву тезу, що комунікації варто фокусувати на успіхах української армії, а не поразках російської. І хотілося б спитати, наскільки часто ви загалом стикаєтеся з подібною подачею інформації про Україну через призму Росії, і наскільки вона є шкідливою, і чи шкідливою є взагалі? Я тоді почну з другого питання про поразку Росії versus перемогу України. Да? Власне, в цій кампанії, яку я щойно згадувала, де ми базували контент на тих меседжах, які найкраще сприймалися, але серед цих 5 меседжів був один, який сприймався найгірше. І цей меседж був, що Росія може програти. Тобто люди не погоджувалися, для них це було дуже незвично. Вони схилялися до протилежної думки, або, насправді, тут також ще треба зазначити, що в усіх цих країнах немає однозначної більшості на чиємусь боці. Тобто це також брехня і маніпуляція, якщо казати, що там всі або переважна більшість на боці Росії,
або на боці України. Там такого немає. І в дуже багатьох країнах може дивувати, але якщо брати оці такі дуже чітко визначені позиції, то прихильність до України може бути трохи навіть більшою, ніж віра в перемогу або така згода з позицією Росії. Але найбільше, і оця переважна більшість, за якою завжди ганяються комунікаційники, ну, як результат, вона насправді дуже нейтральна. Тобто це та якраз оця більшість, з якою потрібно працювати, яка може схилитися на той чи інший бік. І повертаючись до прикладу з цим меседжем про поразку Росії, ми вирішили піти не лише шляхом у цих найкращих, найуспішніших повідомлень, але й спробувати подивитися, що ж в цьому повідомленні, що Росія програє, такого складного в розумінні, трохи вивчити це сприйняття. І воно насправді в цій кампанії також підтвердилося. Людям було дуже складно сприйняти цей факт. Вони здебільшого вони не вірили в це. І це може дуже розчаровувати, очевидно, воно дуже розчаровує українців. Але тут треба дивитися на це питання комплексно і повертатися в такий початковий етап, з чого взагалі формується ставлення і взагалі репутація сприйняття країни. Воно базується, як і репутація окремої людини, знання про якісь конкретні бренди, воно базується спочатку на обізнаності. Тобто без обізнаності ми не складаємо думки ні про що. Якщо ми нічого не знаємо про Україну, якщо ця країна для конкретних людей в конкретній країні, якісь далекі, дуже далека, і ти ніколи не спілкувався з українцями, українками, не мав друзів, не працював на якійсь спільній роботі, то ти просто нічого не знаєш. І от для того, щоб позбутися такої цієї хибної лінзи сприйняття навіть нам самим, українцям, варто завжди ставити себе на місце людини в якійсь далекій країні. Або згадувати про якусь далеку країну, про яку ти не дуже часто згадуєш, і ставити собі питання, як ти ставишся до якихось ситуацій чи проблем цієї країни, і зазвичай тобі буде просто складно зайняти якусь позицію, бо цей рівень знань недостатній для того, щоб мати це ставлення. Ось така ситуація в дуже багатьох далеких країнах насправді і відбувається. І тому ця неготовність погодитися з тезою, що Росія програє або може програти, вона базується передусім на тому, що про Росію в силу історичних обставин і розмірів Росії, і тієї ж пропаганди, і взагалі, в принципі, політики зовнішньої Росії, вони знають більше. А про Україну знають дуже-дуже мало. І тому це питання тільки цієї обізнаності, коли люди починають схилятися на базі якихось дуже-дуже таких низьких рівнів обізнаності в хибну сторону. І повертаючись до питання, наскільки часто взагалі ми стикаємося з тим, що через призму Росії Україну сприймають, це насправді дуже правильне питання, яке я хочу пов'язати з оцією тезою, з цим прикладом, говорити про поразку Росії чи говорити про перемогу України. Українцям, нам усім, треба вчитися говорити від себе, не самим навіть не намагатися переконати когось в поразці Росії, а говорити про те, яким чином ти будеш здобувати перемогу, або що для цього потрібно, або що ми всі для цього робимо, яка нам потрібна підтримка і так далі. Тому що ця пастка сприйняття України через призму Росії, вона дуже часто зберігається навіть всередині української аудиторії. І це, можливо, не знаю, звичка, багато факторів може на це впливати, але від цього потрібно відходити, воно потребує певних додаткових зусиль. Я можу сказати, що з наших спостережень за міжнародними медіа ситуація змінюється, тому що на початку повномасштабного вторгнення дуже багато навіть таких потужних, незалежних, справжніх медіа міжнародних, вони часто дивилися на нашу ситуацію крізь призму Росії або своїх знань про Росію. Ні для кого не секрет, що
вивчення України досі в дуже багатьох західних країнах підпадає під це або пострадянські студії, або досі дуже таке споріднене з студіями про Росію. Так? Але ситуація змінюється. І я дуже добре пам'ятаю, як на 22-му році ключові медіа писали, наприклад, про проблему з поставками продовольства з України на світовий ринок, які через вторгнення сильно скоротилися, ми всі пам'ятаємо цю історію, і це ставило фактично на межу голоду і виживання мільйони людей в деяких регіонах світу. Міжнародні медіа писали про такий як загальний внесок Росії і України на цей ринок і трактували, що от через війну Росії проти України от там ті щось можуть не допоставити, Україна не може вивести свій експорт, і тому це спричиняє разом, так от в сумі, такий негативний вплив на світовий ринок продовольства. Але зараз ми вже бачимо, як ті ж міжнародні медіа і експерти нарощують оцю базу знань про Україну окремо. І навіть якщо вивчається ситуація в Росії, то вона вже вивчається крізь призму потенціалу Росії в цій війні, окремо потенціал України і союзників у цій війні. І це вже не злипається в такий якийсь конфлікт просто Росії проти України, але воно вже розводиться і, ну, трохи по-іншому вивчається. Чи воно було тоді небезпечним? Ну, я вважаю, що воно було хибним. Тобто ця призма, вона дуже заважає побачити реальний потенціал України. Але чи ситуація змінюється, стає краще? Так. Чи вона має стати ще краще? Звісно. Але ми всі разом маємо над цим працювати. І от повертаючись до своєї першої тези, від нас багато чого залежить, тому що ми маємо самі винаходити, віднаходити ті теми, де Україна може звучати суб'єктно, може незалежно запропонувати своє бачення, свої шляхи виходу з певних ситуацій. Приклад хороший – це формула миру президента Зеленського, наприклад, коли це суб'єктна заява, що ми вважаємо передумовами довготривалого справедливого миру, наприклад. Або я можу ще от з нашої діяльності навести приклад про боротьбу з дезінформацією. Я знаю, що ми всі знаємо, і VoxCheck, і VoxUkraine багато також в цій сфері роблять, в виявленні дезінформації проти України, виявленні тих, хто її розповсюджує, виявленні наративів, які розповсюджуються. І це відбувається насправді протягом десятиліть. Росія провадить дезінформаційні кампанії в Україні або про Україну за кордоном. І дуже довгий час, і за цей період, особливо з початку війни у 2014 році, українське громадянське суспільство і держава наростили дуже хорошу експертизу в цій сфері, власну, ту, якої немає в наших західних партнерів, тому що наша оця стійкість до цих наративів, наше вміння їх виокремлювати, я маю на увазі наше, це такого дуже широкого загалу наших співгромадян. І дуже часто ми весь цей час продовжували говорити про Україну, от ми жертва, проти нас дуже багато дезінформації, нас неправильно сприймають через дезінформацію. Але оцією проблемою, яка безумовно правдива і існує, є інший бік. За цей час Україна накопичила унікальний досвід виявлення, аналізу протидії дезінформації, якого немає в інших країнах. І ми можемо цим досвідом ділитися. І ми в Brand Ukraine, і з усіма нашими партнерами в уряді, ми докладаємо багато зусиль для того, щоб в цій темі Україна була помітною, і голос України, і ця експертиза України звучало не в контексті «Україна – об'єкт дезінформації, давайте разом вивчимо, як же ж там Росія з нею це робить», а в іншому контексті Україна – це суб'єкт протидії, Україна – це країна, яка може запропонувати рішення, Україна – це з експертизою, це країна, з експертизою якої ти можеш стати більш успішним і сильним і стійким. Тобто це ще один такий приклад того, як ми самі всередині
нашого суспільства маємо віднаходити ці якісь такі точки докладання зусиль, які допоможуть, які просто природньо не можуть розкриватися через призму Росії і звертатимуть увагу світу на Україну. Так, ми справді маємо великий досвід боротьби з дезінформацією і маємо ділитися цим із світом. І ще хотілося би охопити трохи політичний контекст, тобто ми знаємо, що в листопаді будуть вибори в США, були вибори у Європарламенті. А чи коригували ви відносно цього свої стратегії комунікації в таргетованих країнах? Чи плануєте ви коригувати? От загалом, чи ви враховуєте політичний контекст при роботі з певними країнами? Звісно, ми враховуємо, тому що це невід'ємна частина нашого підходу, де ми керуємося даними. Як я казала, ми завжди, коли ми плануємо кампанію, або, наприклад, коли ми для себе окреслюємо стратегії для роботи в нових для себе, я маю на увазі, регіонах, де ми не працювали раніше, або темах окремих, з якими ми ще не працювали, ми спочатку вивчаємо, що говорять про цю тему в конкретних цільових країнах, які люди схиляються за, проти, які є думки, які є месенджери, тобто хто ті авторитетні голоси, яких ці люди слухають. І те, які, власне, люди, ну, тобто яка з цих цільових аудиторій може допомогти адвокатувати інтереси України, наприклад, або навпаки, тобто які аудиторії мають хибне уявлення і з ними потрібно працювати для того, щоб допомогти їм дізнатися щось таке, що допоможе їм змінити думку щодо України там в прихильну сторону, так? Тому і політичний контекст, звісно, це невід'ємна частина такого вивчення для кожної країни. Тому що комунікації – це те, що ми робимо на конкретній аудиторії з конкретною метою і в конкретний період часу. Тому, звісно, ми… Але тут дуже важливо враховувати, що коли йдеться про роботу з демократичними країнами, ми точно ніколи не займаємо якихось політичних позицій. Тобто ми не займаємося політичною пропагандою, тому що, як я казала раніше, ставлення людей і їхня думка, вони спираються на їхні знання про ті чи інші ситуації, країни, людей і так далі. І ми працюємо з цією обізнаністю, з доступом до певної інформації, з наративами, які допомагають цю інформацію просувати, враховуючи політичний контекст. Тому, відповідаючи на питання про, ну, власне, там, про вибори в Сполучених Штатах чи вибори в Європарламенті, це частина цього контексту, в якому потрібно працювати, і ми його враховуємо, але без політичних преференцій, без тиску і без такого просування якихось конкретних політичних сил, звісно. І наостанок хотілося би спитати про вашу позицію щодо Телеграму. Тобто Україна як має офіційне представлення в більшості соцмереж, але немає в Телеграмі. І також була заява від вашої команди, що ви відмовляєтесь від використання Телеграму. Хотілося би почути, чому? На це є дуже прості причини. Для нас абсолютно достатні для того, щоб ми не були присутні в Телеграмі і навіть перенесли, як ми вже сказали в заяві, ми не використовуємо це навіть для робочого спілкування, цю платформу, тому що є багато фактів, які свідчать про зв'язок Телеграму безпосередньо з владою в Росії, з ФСБ, з іншими інституціями. Є інформація про розміщені сервери в Росії. І мені здається, що цього достатньо для того, щоб розуміти, що коли ти встановлюєш щось на свій комп'ютер або на свій смартфон, ніколи, я думаю, що ніколи, не читаючи всі оці правила використання, просто мовчки з ними погоджуючись, ну, за замовчуванням, так? Ну, ми
треба пам'ятати, що коли ти таке робиш, ти фактично часто дозволяєш доступ до якоїсь дуже персональної інформації, до інших контактів, або навіть просто до факту, що ті чи інші люди, номери або юзери взагалі мають, ну, що ти з ними в якомусь зв'язку. Це вже достатньо чутлива інформація для того, щоб нею не ділитися. Ось, і це була наша така абсолютно свідома позиція, і ми, в принципі, ніколи не були присутні в Телеграмі з тих же самих міркувань. Плюс зараз ми бачимо, що, ну, по-перше, в нашому такому таборі стає більше людей, які поділяють нашу позицію, тому що ми не перша організація, яка про це заявила. Ми знаємо, що є там кілька команд, які займаються адвокатуванням, ну, такої боротьби з Телеграмом. Ми бачимо всю небезпеку, яку несуть анонімні телеграм-канали нашому суспільству. Ось тому це така комплексна наша громадянська і професійна позиція. Дякую вам, Марино, за позицію і за цікаву та змістовну розмову.